Площа підтоплення внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції буде зростати, а спадати вода почне десь за 3 дні. Про це заявляє керівник «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Щодо самої станції, то, за його словами, вона 100% зруйнована, тому доведеться будувати новий об'єкт. Про вихід із ситуації, проектні рішення, ймовірну загрозу для Запорізької атомної електростанції ми розпитали в керівника «Укргідроенерго» ексклюзивно для Першого Західного, що він розповів. Дивимось далі. Те, що російські окупанти збираються підірвати станцію, ми це знали ще минулого року, коли ще наші працівники працювали на цій станції, це ще в вересні місяці, уже тоді вони завозили вибухівку на станції. І вони її відвантажували в нижні яруси станції, тобто ну, там є різні відмітки, там є патерна, все, тоді вони туди вже не допускали працівників, але завозили туди вибухівку. Щоб зруйнувати такого характеру, це треба було під, скажімо, мати консультантів, фахівців, проєктантів зі своєї сторони, з Росії, і, звичайно, які показували ці місця, де можна закласти і зробити вибух, який стався на глибині, скажімо, 10 метрів нижче під водою. Тому і взриву не було видно, тому що це все було розраховано і місця, де можна закладати вибухівку, яку одночасно взривати там підряд. Тому всі оті інсинуації, що там був розмив, підмив, там є бетонна плита, яка є протяжністю від правого до лівого берегу і під машинним залом, там є так звана підводна галерея. І тому оця ця вся, скажімо, їхня розмова, що це розмив і це станція або хтось наніс ракетний удар, це все не відповідає дійсності. І тому ми і говоримо, є проектні розрахунки. Це, що я говорив, що вона витримує ядерний удар, це є проектні розрахунки. І це, щоб підірвати її зовнішність, це не ракета, це потрібно як мінімум 3 авіаційні бомби по 500 кілограмів кожну, яку потрібно скинути в одне і те саме місце, щоб досягнути цього характеру руйнувань, яке ми з вами побачили. Друге питання. Що? Якщо хтось скаже, що це можна було підірвати під водою, там водолази, ще хтось, це теж не відповідає дійсності, тому що там потрібно було завести сотні кілограм цієї вибухівки. І ми розуміємо, що ніякий водолаз нічого це не може підкласти з зовнішньої сторони під водою, скажімо, під станцію чи під плотину. Тому на наше глибоке переконання і фахівців проектних інститутів, і наших фахівців, що це було закладено в нижні відмітки станції і водозливної греблі вибухівка, яка одночасно була підірвана. Вище по каскаду, звичайно, є обмеження режиму, особливо буде обмежена в режимі Запорізька станція, тому що понижається нижній б'єг. А ще друге питання, яке ми з НЕКом опрацьовуємо, це, звичайно, максимально накопичити воду і не спрацьовувати її зараз, коли йде підтоплення, а навпаки накопичувати. І потім, коли, скажімо, підтоплення там, ну, ще днів 7 і буде вже спадати все ці рівні, нам тоді потрібно буде робити екологічний попуск і спрацьовувати там 1000 метрів кубічних, щоб був екологічний попуск протягом, ну, скажімо, до паводку, щоб ще не завдати іншого екологічного лиха. І тому ця вода буде потрібна, тим більше, що літом приточність падає, і нам потрібно буде з верхніх водосховищ додати до цієї проточності і спрацьовувати цей об'єм води. Там практично вже ми попадаємо в мертву зону, і ще там, ну, не знаю, може пів метра, може скільки, день-два, і вони вже не зможуть, скажімо, набирати воду в свої ставки охолоджуючі. Але на сьогоднішній день в них є їхні ставки охолоджуючі, станція не працює, і тому,
скажімо, перші місяці цього буде достатньо. А в подальшому, ну, треба буде думати, що робити. Сьогодні вже є попереднє рішення, що ми будемо робити. Це ми замовили в проектний інститут повністю проект. Він буде деталізований, розроблений протягом місяця часу. І, ну, скажімо, щоб зробити дві перемички, ну, скажімо, на це, як ми розуміємо, що ті перемички потрібно на років 6 їх будувати, тому що прийдеться потім демонтувати станцію, прийдеться будувати станцію, це треба перемички з верхньої, з нижнього БІФу. Але в першу чергу ми будемо будувати перемичку з верхнього і водосховища, щоб дати можливість накопичувати воду в Каховському водосховищі. А це довгий період часу. Це якщо буде паводок, то хороший паводок, такий як цього року, то ми зможемо на наступний паводок десь наповнити водосховище на 60-70%, не більше. Це потрібно 1,5-2 роки, щоб вийти на відмітки, які були до підриву станції. Є ідеї, вони пропрацьовуються. Тут же ж саме головне – ефективність і швидкість. Так? Ми вже ж навіть не говоримо за цінову політику, а ми говоримо за швидкість реалізації будь-якого проєкту і ефективність. Ми розуміємо, що такі проєкти, вони не робляться за день, за два, що це проєкт, який потрібно місяць, два, три робити, щоб досягнути успіху. А, на жаль, це літо, і ми розуміємо, сільське господарство, воно вже потребує цієї води. Ну, але ми говоримо спочатку за питьову воду, яку потрібно людям доставити. Поки що це швидко будуть набиватися нові свердловини, щоб забезпечувати, якщо як можна по максимуму буде підвозитися питьова вода. Але щоб вирішити кардинально це питання, ми розуміємо, що це потрібно на рік, на два. То потрібно є інші заходи, як перекидувати воду з верхнього водосховища в Запоріжжі і ті міста, скажімо, максимально забезпечити водою. Так, в минулому році, як тільки вони, коли була окупована станція, вони завдали шкоди, спалили два гідроагрегата, два трансформатори і там обладнання все електричне. Ми тоді, ще наші працівники були, це було ще в серпні місяці, літом. Ми тоді зафіксували все, отримали повністю, скажімо, відео і фотофіксацію руйнувань. На підставі цього ми сформували заяву і подали в ЄСПЛ позов. Він був прийнятий, провадження відкрите. Але ми розуміємо, тоді був позов на 17,5 мільярдів. Це просто частина обладнання. Сьогодні це інші масштаби. Звичайно, ми вже інформуємо, але на сьогоднішній день ми інформуємо ЄСПЛ, що така є ситуація, що ми будемо все це, скажімо, документувати і подавати. Ну, сьогодні рано подати, тому що ви знаєте, коли перший день це були одні об'єми, одні цифри. Зараз ми бачимо зовсім все інше. Тобто такого масштабу руйнування характеру ніде ні в кого не відбувалося. І це важко зразу оцінити. Я думаю, що ми будемо, нам потрібно хоча б місяць-два, щоб вода зійшла, щоб ми могли оцінити. А ще краще, коли буде деокупація, ми зможемо відгородити і побачити все, що відбулося, і будемо розуміти, а скільки ж потрібно на ліквідацію, скажімо, на перемичку, на осушення, на демонтаж, а потім вже розуміти, ну, якщо там приблизні параметри цінові щодо побудови, скажімо, такої станції, вони більш відомі, але це ж ми не розуміємо, скільки потрібно затрат на то, щоб дійти до нульової площадки, коли вже все буде зроблено. Тоді ми все обрахуємо і тоді будемо ці цифри, звичайно, озвучувати. І будемо подавати в Європейський суд, і будемо вимагати відшкодування від Росії, само собою.